Власними силами відновлюють історію рідної громади. Жителі села Лукашеве ремонтують місцевий краєзнавчий музей. Серед них і Вероніка Доценко. Дівчина каже, долучилася до цього проєкту, бо захотіла дати закладу друге життя. Єдине, що показую, там документи, фотографії старі і все. Тобто в інші кімнати нас не допускали тоді раніше, того, що казали за те, що там раритет і нічого не займає, того, що воно може і зламатися. Я думаю, що він буде набагато краще, ніж раніше. Над відновленням єдиного у селі музею працює місцева молодь, каже координаторка проєкту з відбудови Дар'я Кишка. Кожні вихідні до 10 людей долучається до ремонтних робіт. Безпосередньо у нас проходить такий косметичний процес. Ми оновлюємо стіни, оновлюємо стелю. До цього тут відбувалися деякі екскурсії, але будьмо чесні, що подача інформації в такому вигляді, як на стендах, вона не зовсім приваблює молодь і так само інших жителів. Тому ми вирішили зробити його більш сучасним. Окрім документів і фото на стендах, в музеї представлять елементи місцевого одягу та знаряддя побуту, які в давнину використовували жителі села. А ці експонати чекають нового часу, щоб повернутися знову в музей. Будуть відбуватися таке перерозташування цих експонатів, тобто деякі експонати підуть в архів, бо вони є не зовсім релевантними для нашого часу, а інша кімната вона буде відповідати більш сучасній історії, тобто ми хочемо створити історію з початку революції і історію сучасності, як присвячена військовослужбовцям, також і загиблим героям. Дар'я Кишка каже, нині ремонт на фінішній прямій. І вже наприкінці серпня волонтери відкриють оновлений музей. Я думаю, що попри війну ми все одно маємо розвиватися. І особливо розвивати маленькі громади з селами, щоб історія розвивалася, культура розвивалася, щоб пам'ять про героїв і загиблих вона залишалася в суспільстві. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.